31 березня на Львівщині лунали вибухи. Це неабияк налякало місцевих мешканців. У Львівській обласній військовій адміністрації офіційно повідомили, що вибухи, які могли чути люди під час оголошеної тривоги, були звуками вибухів газу. Це було відкриття нового газового родовища. В обласній військовій адміністрації додали, що Україна нарощує власний видобуток, і це є дуже хорошою новиною.